Перед початком першого етапу рятувальниця Наталя Тяжола одягає форму. Жінка каже, сьогодні виконує комплекс справ, за яким зазвичай тренуються рятувальники. Її суперниця – працівниця спецпідрозділу КОРД Людмила Біблів. Першою прийшла рятувальниця Наталя Тяжола. Найважче було це підйом по висувній драбині, тому що мені злетіла каска на обличчя. Я лізла наугад і так само тягнула скатку наугад. Напевно, що нам найважче, тому що наші костюми важать найбільше і наш апарат, він не дуже є зручний для виконання таких вправ. 15 кілограмів важить апарат. І ще десь більше 5 кілограмів важить пожежна бойовка. Одним із завдань у цьому комплексі – перетягнути манекен вагою майже 80 кілограмів. Людмила Біблів каже, торік дотягнути манекен не змогла, а цього року їй це вдалося. Цього року я більше розрахувала свої сили, де потрібно додати, де чуть-чуть менше дати пору. Тоді цього року вже мені краще пішло. Руслан Даньків представляє команду обласного управління поліції охорони. Чоловік каже, участь у змаганнях бере вперше. Перший етап важкий тим, що вже в кінці, коли манекен оцей тягнеш, метрів останніх 10 днів вже буквально не чуєш. Так як я в своєму забігу, вроді якби програвав, чуть був другий, але мій суперник впав, не витримав і завдяки тому я виграв. Змагання проводять у два етапи. Перший у форматі Combat Challenge – це американська програма тренувань для пожежників, розповів головний суддя змагань Юрій Єрема. Один із видів, який був започаткований в США, особовий склад піднімається по драбині, піднімає вантаж вагою 20 кг, пробігає умовні гідранти, які розположені, скажімо, гасять умовну пожежу і переносить потерпілого вагою до 70 кг. Другий етап змагань – кросфіт. Юрій Ярема каже, це комплекс вправ на силу і витривалість. Чоловіки піднімають гирю вагою 20 кілограмів, жінки – 16. Також на швидкість піднімаються по канату. Після того перекидають шину вагою 150 кілограмів. Одним із перших завдання виконав рятувальник Василь Андрущак. Це для мене не новизну, того року таке саме було. Дуже мені подобається такий вид. Сам ваш з третім разом вилізти на канат. Начальник обласного управління пожежно-рятувальної служби Віктор Маслей каже, у Тернополі такі змагання організовують вдруге. В цьому році в нас беруть участь в цих змаганнях, крім спецпідрозділу ДСНС та спецпідрозділу КОРД, вже підрозділи управління поліції охорони, тактику оперативного реагування патрульної поліції, підрозділ Національної гвардії, підрозділ поліції особливого призначення, тобто 6 команд. Леся Продоус, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.